Мобілізовані жінки навели порядок у безладді. Нардепка Безугла зробила чергову заяву. Щоправда, цього разу вона пройшлася по темі призову у військо. Депутатка переконана, що обов'язкова мобілізація чоловіків дискредитує їхні права та провокує нерівність. Які кардинальні рішення вона пропонує ухвалити та що кажуть військові та посадовці про імовірний призов представниць жіночої статі? Про це далі. Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. Мобілізація жінок може зменшити кількість мобілізованих чоловіків. Про це публічно заявила скандально відома нардепка Мар'яна Безугла. Якщо мобілізовуватимуть жінок, то чоловіків мобілізовуватимуть менше. Це вам, чоловіки, один із факторів, чому підтримувати мобілізацію співгромадянок. До слова, Безугла відкрито підтримує мобілізацію жінок і каже, що виключно чоловіки у військо – це утиск їхніх прав. Давно підтримую мобілізацію жінок. У Конституції немає двох видів громадян. Наразі ми маємо незаконну дискримінацію чоловіків. За словами нардепки, слід почати із мобілізації на тилові посади. У тилу зараз багато пристроєних. Тисячі й тисячі чоловіків, які порішали, та яких бойові підрозділи вже зачекались. Натомість у бойові бригади грибуть зараз із тилових підрозділів не так роти охорони, як галузевих фахівців, що призводить до втрати фаховості у Збройних силах. Ба більше, Безугла заявила, що неодноразово подавала правки до законів, втім не отримала підтримки від колег. Парадокс. Міноборони провалило мобілізаційну політику. Генералітет буквально нищить своїх солдатів необдуманими рішеннями. Але цю тему не піднімають. Делікатна, бачте. Можливо, мобілізовані жінки навели б порядок у безладі. Зауважимо, що Мар'яна Безугла здобула статус скандально відомої нардепки. Її у липні цього року навіть внесли до бази «Миротворець» як особу, що несе загрозу національній безпеці України. Цілеспрямована та системна діяльність Мар'яни Безуглої проти керівництва ЗСУ у період 2022 по 2024 роки має явні ознаки спланованої на користь російського агресора та невстановленої групи осіб інформаційної кампанії, метою якої є дискредитація вищого командного складу Збройних сил України, деморалізація особового складу ЗСУ, зниження рівня довіри громадян України до своїх Збройних сил. Мовиться про те, що Безугла, заручившись підтримкою, через соцмережі свідомо вводила в оману українців та міжнародне товариство. Сама нардепка відверто сміялася із того, що потрапила до миротворця. Отримала акаунт в базі «Миротворець» за дискредитацію ЗСУ «Генераль» на фоні зростаючої підтримки серед бойових підрозділів. В один день Комітет нацбезпеки припинив існування як уповноважений на контроль та захист громадян орган. Сьогодні теж сталося з миротворцем. Нові часи. Ну, а ми продовжуємо далі. Заяви про те, що жінки можуть опинитися в армії, лунають вже давно. Щоправда, не лише з вуст Безуглої. Просто нам треба усвідомити, що якщо в цій війні, до цієї війни, до перемоги в цієї війні не будуть долучені всі громадяни України, включно з жінками і навіть з пенсіонерами, то ми її не виграємо. Ну, Україна перестане існувати як незалежна унітарна держава. До слова, за запровадження обов'язкової мобілізації жінок виступила і військова 92-ї окремої штурмової бригади Євгенія Закревська. Я вважаю, що давно на часі загальна мобілізація жінок. Звісно, це не закриє питання поповнення повністю, але без цього вже також ніяк. Хочемо ми чи ні, ми народжені для війни. І від нас залежить, чи наші діти також народжуються для війни. Цей вибір дуже простий – окупація, еміграція або спротив. Я обираю спротив. Нещодавно на тему мобілізації жінок говорила і волонтерка Марія Берлінська. На її глибоке переконання, без залучення жінок до війська нам доведеться здатися, і тоді, цитую, «вся країна буде в братських могилах». Якщо ми не навчимось воювати розумно і технологічно, якщо ми не збережемо своїх чоловіків, то доведеться мобілізовувати жінок. І вибираючи між тим, що там я людина, якій за 30, я піду на війну, чи піде пацан 18 років, краще я піду. Тому що в мене вже щось було в житті, і я вже трохи пожила, бачила щось. І в мене більше досвіду. От. А цей пацан 18, хай встигне там пожити, завести сім'ю і так далі.
До слова, колишній головнокомандувач ЗСУ та нинішній посол України у Великій Британії Валерій Залужний одним із перших заявив, що мобілізація жінок в Україні все ж можлива, втім за однієї умови. Якщо буде необхідно призвати жінок, щоб врятувати Європу від війни, то, мабуть, ми це зробимо. Але, на мою особисту думку, потрібно не допустити війни в Європі, як це було в 1939 році, іншими шляхами, не шляхом призову українських жінок. Нардеп Олександр Федієнко розповів, що в українській армії є багато вакансій, які потребують людей. За його словами, у силах оборони не вистачає, наприклад, фінансистів. Ці посади цілком можуть обіймати жінки. То ми ж не кажемо про жінок, які будуть бігати в окопи з автоматами. Ми кажемо про жінок військовослужбовців, військовозобов'язаних, чи хто там буде за власним бажанням йти. Адвокати ж пояснюють, що згідно із Конституцією України захищати державу мають не лише чоловіки, а всі громадяни незалежно від статі. Але мобілізація жінок зараз можлива лише за їхнім бажанням. Однак представниці деяких професій вважаються військовозобов'язаними та мають перебувати на військовому обліку. Це стосується, зокрема, медпрацівників та інженерів. За інформацією Міністерства оборони України, загальна чисельність жінок у Збройних силах України складає 68 тисяч осіб. З них військовослужбовець – понад 48 тисяч. Безпосередньо в зоні бойових дій перебувають близько 5 тисяч жінок. Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що в Україні планують мобілізувати ще 160 тисяч людей. А це означає, що мобілізація у листопаді набере нових обертів. Чого чекати вже цього місяця? Про це детальніше у нашому матеріалі за посланням вище. Ну а ми рухаємось далі. Нещодавно з'явилася нова шокуюча цифра українців, якими треба поповнити лави війська. Півмільйона – саме стільки назвав нардеп Роман Костенко, апелюючи до даних, які свідчать про те, що у вересні суттєво знизилися мобілізаційні показники. Пам'ятаєте, Залужний казав, що нам потрібно 500 тисяч. От перед тим, як його звільнили, він казав, а президент казав, що ні, нам не потрібно. От дивлячись на ті цифри, які є, і дивлячись на те, як зараз відбувається, яке нам потрібно поповнення, я все ж таки приходжу до висновку, що Залужний не з потолка брав ті цифри. І все ж таки я більше погоджуюсь тут з ним, що все-таки така цифра вона більш актуальна, ніж те, що ми набираємо, або ніж те, що нам говорили до цього, що нам таке не потрібно. Наголосимо, що колишній головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний казав про 500 тисяч мобілізованих наприкінці 2023 року, як про запит, сформований Генеральним штабом на 2024 рік, якщо треба буде закрити комплектування нових сформованих військових частин, а також спрогнозованих втрат. У свою чергу, поширену інформацію щодо потреби мобілізувати до української армії 500 тисяч людей прокоментували у Верховній Раді. Що таке півмільйона людей? На який термін часу? Я хочу уточнити, тому що розкидатися такими цифрами – це безвідповідально з точки зору усіх тих, кого ви коментували. Тому що є цей рік, на цей рік було планування особового складу, потреби в особовому складі. І це не звучить як 500 тисяч до кінця грудня місяця, я перепрошую. Але в нас зовсім інші були плани, і є плани, які доведені, і це ще раз, це в рази менше, ніж 500 тисяч. Принаймні на цей рік. Точно. Коли ми говоримо про наступний, коли Генеральний штаб говорить про необхідність поповнення пріоритетно бойових бригад, далі формування нових бригад, тоді це мова може йти зовсім про інше. І то це не мова про півмільйона навіть на наступний рік. Тому в мене виникає питання, чи люди, які це коментують, особливо там вже чи громадські активісти, чи військовослужбовці, які, мабуть, не знають, чи не мають доступу до цифр. Я з цим не згідна. Принаймні, про 500 тисяч на закритих засіданнях у нас по півмільйона мови не йшло. Чи дійсно на Україну чекає обов'язкова мобілізація жінок? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нам з вами залишилося 5 тисяч до 250 тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре!